Сьогодні відбулося перше засідання постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, інвестицій, містобудування та архітектури. На порядку денному було представлено 15 проєктів рішень. 4 з них стосувалися програм та інвестиційних проєктів, а 11 стосувалися містобудування та архітектури. По першому блоці було підтримано усі проекти рішень, а по другому блоці, які стосувалися дозволу на розробку та затвердження детальних планів території, було дуже багато питань та обговорень. 3 проекти рішення рекомендувалися на розгляду на сесії міської ради. Щодо одного, то було проголосовано проти, а решту питань було підтримано. Це було перше засідання комісії, тому ми сподіваємося, що в подальшому це буде продуктивна та конструктивна робота.